Підбуваємо інформаційні підсумки доби. В студії працює Світлана Комлєва. Далі коротко про головні теми випуску. Позачергова сесія, депутатські рішення, ялинковий бізнес, ціна новорічного дерева. Більше можливостей відкриття вокальної студії. За минулу добу внаслідок ворожих обстрілів на Донбасі один військовослужбовець Об'єднаних сил України отримав поранення. Усього було 17 порушень режиму припинення вогнем, про це повідомляє прес-служба ООС. 9 обстрілів українських позицій у четвер зафіксовано у районі відповідальності оперативно-тактичного групування «Схід» і 8 обстрілів позицій групування «Північ». Втрат серед українських військових немає. Нині в результаті аварії пасажирського літака в Алматы загинуло півтора десятка осіб, 66 госпіталізовані. Пасажирський літак авіакомпанії Back Air, що виконував рейс Алматы-Нур-Султан, розбився на зльоті. На його борту перебувало 95 пасажирів і 5 членів екіпажу. За словами віце-прем'єра Казахстану Романа Скляра, нині розглядаються дві версії катастрофи – помилка пілота або технічна причина. На борту літака було двоє громадян України. Вони живі. Російська Федерація та Україна домовились про відмову від взаємних претензій щодо газу. Росія і Україна домовились, що з 1 січня обнуляються взаємні претензії і знімаються арешти майна на користь рішень за судовими позовами. Про це 27 грудня заявив глава російського Міненерго Олександр Новак. Офіційної інформації з боку українського боку поки немає. 26 грудня представники НАК «Нафтогаз України» та російського «Газпрому» знову зустрілись у Відні, щоб погодити умови нового контракту на транзит газу. Очікується, що в найближчі дати буде погодження п'ятирічна угода на транзит російського газу українською газотранспортною системою. Ну і далі ще одна інформація, про яку ми не могли оминути у нашому випуску. Депутати Закарпатської облради вважають неприпустимим об'єднання областей при моделюванні системи адмінустрою України. На 17-й сесії облради депутати ухвалили рішення про звернення Закарпатської обласної ради щодо реформи адміністративно-територіального устрою України, яке направили до президента, Верховної ради, Кабінету міністрів та народним депутатам від Закарпаття. У документі наголошується, що Закарпатська обласна рада активно підтримує дії центральної влади, спрямовані на децентралізацію та оновлення конституційного регулювання, здійснення місцевого самоврядування і організацію адміністративно-територіального устрою відповідно до вимог Європейської хартії місцевого самоврядування. Законопроектом запропоновано запровадити такий перелік адміністративно-територіальних одиниць – громада, округ, область, правовий статус, яких визначатимуть закони. Тим часом Ігор Бондаренко підбив підсумки своєї роботи, подякував президенту України за довіру, яку йому висловили. Також, за словами вже екс-керівника області, після звільнення він планує повернутися до адвокатської та наукової діяльності. 11 місце займає Закарпаття у загальному рейтингу областей України. Такий цьогорічний результат краю. У облдержадміністрації підбили підсумки роботи під керівництвом Ігоря Бондаренка за майже півроку. Серед них і стратегічно важливі. Переклавана процедура децентралізації, був прийнятий перспективний план. І що саме знакове, це те, що повністю всі депутати Закарпатської обласної ради проголосували за бюджет на наступний рік, на 2020 рік. Одноголосно у сесійному залі стратегія розвитку Закарпаття на наступний плановий період. Діяльність за цей час була направлена на вирішення основних проблем області. А це – незадовільний стан доріг, проблема твердих побутових відходів, реалізація децентралізаційної реформи, низький рівень надходжень до бюджетів та освоєння субвенцій, незаконна вирубка лісів, контрабанда. За цей час було відремонтовано в 2 рази більше доріг, ніж за аналогічний період минулого року. 25,5 кілометрів доріг було відремонтовано станом на 1 липня. А станом вже на сьогодні вже відремонтовано 53,7 кілометри обласних доріг. Вже визначено 4 перспективні земельні ділянки на розміщення об'єктів поводження з твердими побутовими відходами поза межами населених пунктів в селі Іршаво-Жорозький, Ірляво-Жорозький район, Дубрівка-Іршавський район, Сокирниця-Хуський район та місто Тячі. Розпочато процес підготовки будівництва аеродромного комплексу вантажно-пасажирських перевезень в місті Мукачево.
Було, м'яко кажучи, нелегко, але ми це зробили. Разом, резюмував Ігор Бондаренко. Нагадаємо, президент України Володимир Зеленський 23 грудня звільнив двох голів ОДА – Закарпатської та Львівської, мотивуючи відсутністю результатів роботи. Тому вже колишній очільник ОДА подякував усім за співпрацю. Варіанти, які були дійсно не дуже, може, для когось зрозуміли кроки там по кадрам, по іншим призначенням, по іншим діям. Тому це моє бачення, знаєте, як капітан команди. Я це бачу. Я ж беру на себе відповідальність за те, як має відбуватися далі в Закарпатті. Так, це тренерська робота. Беру відповідальність, працюю. Представники обласної влади у свою чергу подякували Ігорю Бондаренку за роботу. Нормальна співпраця, безпосередньо був забезпечений діалог. За це я щиро від депутатського корпусу дякую Ігорю Саміловичу, за його команді, дякую вам усім за те, що ми змогли спільно знайти можливість працювати. Ми конструктивно співпрацювали, часто дискусії. Спори. Але все знайшли компроміс, діалог і конструктив. І я вдячний за це, що голова ніколи не тиснув на нас, ніколи не вимагав, а просто він шукав сам компроміс, і ми цей компроміс знайшли. Від імені нашого великого колективу працівників Закарпатської обласної державної адміністрації також хочу подякувати Ігорю Саміловичу за те, що всі ми мали за честь працювати під його керівництвом. На завершення зібрання – прощальне слово колишнього голови Закарпатської обласної державної адміністрації. Дійсно вдячний і ще раз з порозумінням треба ставитись до всього. Життя йде вперед, Димка і дружина чекає вдома. Будемо працювати, жити разом. Закарпаття не з'їжджаю, залишаюсь. Але дійсно новорічних свят, різдвяних, на сім'ї зайде тепло, світло, уют, фінансова стабільність і новий рік, мишки, криси, як там. Щоб пройшло все дуже добре. Дякую вам всім, до побачення. Спочатку року держбюджет недоотримав 56 мільярдів, в тому числі через зміцнення гривні. За даними Держказначейської служби, у січні-листопаді 2019 року до бюджету надійшло майже 900 мільярдів гривень, тоді як планували зібрати 955. Водночас у відомстві заявили, що у листопаді ситуація дещо покращилася. Митниця, зокрема, перевиконала план надходжень на 300 мільйонів гривень. Прем'єр-міністр Олексій Гончарук дав доручення ДФС правоохоронцям та органам контролю до 9 січня 2020 року вирішити проблему нелегального обігу палива. За його словами, наразі вже демонтували 46 незаконних АЗС, розпочали 18 кримінальних проваджень. Також він додав, що 31 об'єкт господарювання вже подав документи для отримання ліцензій. В Мукачеві відбулася остання у цьому році сесія міської ради. На порядок денний винесли 35 питань. Про найважливіші рішення, які вдалося ухвалити на засіданні, вже готові розповісти мої колеги. У Мукачеві відбулася 71-ша позачергова сесія міської ради 7-го скликання. На порядок денний депутати винесли 35 проєктів рішень, що стосуються комунальної власності, майна та землі, економічного та соціального розвитку міста. Шановні колеги, прошу включити до порядку денного питання. 36-й про затвердження положення про відділ інформатизації та зв'язків з громадськістю Мукачевської міської ради та 37-ме про внесення змін до програми фінансування видатків на компенсаційні виплати за пільговий проїзд окремих категорій громадян автомобільним транспортом на міських автобусних маршрутах загального користування та на відшкодування компенсаційних виплат по пільгах за абонентну плату телефонного зв'язку пільгової категорії громадян в місті Мукачево на 2019-2020 роки. Пропонується зменшити обсяги дохідної та податкової частини бюджету на загальну суму 1 313 400 000 гривень за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету. Також прошу доповнити даний проєкт рішення такими змінами. За рахунок перевиконання дохідної частини міського бюджету з
збільшити обсяги доходів та видатків у спеціальному фонду бюджетного розвитку на загальний обсяг 1 990 000 гривень, спрямувавши їх на виконання робіт з реконструкції будівлі поліклініки ЦРЛ у вулиці Грушевського, 29 в місті Мукачево. З порядку денного зняли 6-те питання про зміну цільового призначення земельних ділянок. Рішенням сесії депутати збільшили мінімальну вартість місячної оренди 1 квадратного метра. Для мукачівців, які здають власну нерухомість в оренду, встановлена нова мінімальна вартість місячної оренди. Фактично попереднє рішення було прийнято лише встановлення цих мінімальної вартості місячної оренди у 2017 році, і до цього дня не переглядалося. Вона враховується на підставі наказу Міністерства регіонального розвитку щодо затвердженого нового наказу мінімальна ставка новозбудованого житла, і тому вона була змінена. Також депутати прийняли рішення щодо затвердження регламенту виконавчого комітету та виконавчих органів міськради, змін до бюджету, приймання та передачі майна, передачі комунальну власність, а також чергового перейменування вулиць міста. Згідно керованого плану території вулиці Монастирській, відновлюються 4 нові вулиці, а саме вулиця Когана Івана, вулиця Василя, Кривоча Олени та вулиця Івана. Дане проєкт рішення розглянути на комісії та підтримати. Прошу. Майже всі рішення депутати ухвалили одноголосно. Наприкінці сесії міські обранці озвучили ініціативу відмовитися від загальноміського феєрверку на свята у зв'язку з продовженням бойових дій на сході України. Нетверезий водій врізався в Мукачеву огорожу будинку та утік з місця ДТП. 25 грудня близько 19 години екіпаж патрульних отримав повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду безтравмованих на вулиці Августина Штефана в Мукачеві. Патрулюючи вулицю Івана Франка, інспектори виявили авто марки ВАЗ з відповідними механічними пошкодженнями. Під час спілкування патрульні помітили у водія ще й ознаки алкогольного сп'яніння. У підсумку на винуватця пригоди було складено низку адміністративних матеріалів. Ужгородський суд залишив під вартою наркокур'єра міжрегіонального злочинного групування 48-річного Сергія Макарова. Нагадаю, 5 листопада 2019 року під час передачі великої партії психотропів на Львівщині затримали активного члена міжрегіонального злочинного групування, яке систематично переправляло психотропні речовини до Закарпаття. У ході проведення оперативних заходів слідчим управлінням було проведено 5 обшуків за місцем проживання фігурантів в Ужгороді, Дніпрі та Мукачеві. У фігурантів кримінального провадження вилучили 15 грамів амфетаміну, 1100 євро, мобільні телефони та сім-картки, які члени групування використовували для обміну інформацією. Мешканця Дніпра Сергія Макарова, якого обґрунтовано підозрюють у збуті психотропів, того ж дня затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. У залі Мукачівського міськрайонного суду продовжили розгляд справи у вбивстві Сергія Спаченського на місцевій АЗС. До зали суду з'явився свідок, друг вбитого, який, власне, і знайшов хлопця у ту зловісну ніч. Більше у наступному сюжеті. Судові розгляди у справі вбивства Сергія Спаченського тривають. На минулих засіданнях вже допитали потерпілу, свідків та вивчили докази. Сьогодні ж вдалося допитати свідка, який, власне, знайшов вбитого та викликав поліцію на місце вбивства. Поїхав вперед, далі я паркувався назад. Я подивився у дзеркало, що хтось лежить типу, на землі. Я почав сигналити, що Бога знає, що воно, куди він все зараз. Я далі ще йду назад, і далі я вийшов вон, я позирав, хтось лежить. Я не бачив точно кого. Бо капішон натягнути на нього був. Я далі його спознав по красоту. Він зараз почав дзвонити другого, братове і другого. Свідок зазначив, що під час свого перебування на території АЗС того дня не бачив нікого підозрілого. Оцих хлопців ви там бачили, коли ви? Ні. Не бачили. Також на попередніх засіданнях сторона захисту обвинувачених заявила клопотання про допит одного з експертів. Проте, оскільки експерт із Вінниці, то до суду надійшов лист із проханням про відеоконференцію із Вінницьким міськрайонним судом, під час якого експерт дасть показання. Я з ним не з'ясую. Але в листі зазначено, що це буде неможливе прийняття даного експерта зв'язку з великим навантаженням, тому ми не пропонуємо такий варіант. Заслухавши усі сторони, суд ухвалив рішення здійснити відеоконференцію із експертом.
У Мукачеві трапилась масова бійка в одному з закладів міста. Йдеться про кафе «Веронія», що в мікрорайоні Росвигово. Як видно на відео, яке зафіксували камери відеоспостереження, група молодиків зайшла у приміщення закладу і почала гамселити хлопців, які сиділи за столиками. У Мукачівському відділку поліції зазначили, що до них поки ніяких заяв стосовно цього випадку не надходило. Так само не було повідомлень з лікарні про отримані травми молодиків. Наразі правоохоронці проводять перевірку. Закарпатські митники на пункті пропуску Дякове знайшли у рефрижераторі з солодощами контрабанду до Румунії. Згідно з поданими до митного контролю документами, у вантажному автомобілі переміщувались солодощі зі Львова в одне із Румунії. В результаті огляду у пустотілих просторах рефрижератора митники виявили приховані цигарки. Орієнтовна кількість тютюнових виробів – понад 20 тисяч пачок. Мінсоцполітики хоче заборонити ввезення секонд-хенду. Заступник міністра соцполітики Олег Коваль зауважив, що наразі в Україні поширена практика, коли під виглядом гуманітарної допомоги на територію країни насправді ввозяться речі для продажу в секонд-хенді без митного оформлення. За моїми підрахунками, в тиждень держава у вигляді втрат по несплаті митних платежів втрачає близько 2 мільйонів доларів, тобто по року від 2 до 3 мільярдів, повідомив Коваль. Жива ялинка до Різдва та Нового року – це традиція для більшості закарпатців, а, як відомо, попит породжує пропозицію. Тому напередодні свят у всіх населених пунктах Закарпаття процвітає ялинковий бізнес. От щоправда, дехто діє в рамках закону і продає сертифіковані хвойні, а дехто нехто і торгує самотужки зрізаними деревами. А люди купують і ті, і ті, кому як виходить. Що по чим цього року, розкаже Ірина Ковальчук. Маленькі та високі хвойні дерева різних порід, віночки, композиції з гілок та міні-деревця. Біля центрального ринку Мукачева традиційно напередодні різдвяно-новорічних свят кипить торгівля ялинками. Середнього росту, не дуже худенька і не дуже товста. Але я люблю такі сосна, вона з такими довгими голочками. Вони дуже гарно і довго стоять, красиво дивляться. Можна на них іграшок багато повісити цікавих, і вони дуже гарно дивляться. Почну це все робити з четверга. Придбав ялиночку, да, собі на Різдво. Таке осталося, ніяке. Я знаю, щось би хотів вибрати, або нема такого нормального. Зранку було тут багато, вибору можна було за 40 взяти, там, за 50, дивишся вже, нема такого. Ціни на новорічні красуні цього року дуже коливаються, залежно від розміру, породи дерева, місця транспортування тощо. По 100 гривень. Франківська область. Скільки велика коштує? Вона не продається. Ми не знаємо, хто їх продає. 50-40. А звідки ви їх привезли? З села. З якого? Лосконовець. Не крадені. А які? Куповані, перепродовані. У вас є на них документи якісь? Були. А де вам? Можна показати? Ні. При вигляді камери більшість продавців на стихійному ринку просто повтікали. Лише у єдиному місці у цій локації продаються сертифіковані дерева, привезені з Міжгірщини. Є стандартна ціна від 200 до 400 гривень. Це все залежить від висоти. Це офіційно вирізані ялинки на промислових майданчиках, на розсадниках. Є на них документи? Звичайно. Як можна торгувати в центрі міста без документів і не чіповані ялинки? Це просто недопустимо, це варварство. Але в Трихов тренується і пробивається, яке лісництво його виписало. Ялинки 2011 року посаджені. Так звані у народі офіційні ялинки можна знайти і в інших населених пунктах. До прикладу, у Ужгороді спеціально облаштовують тимчасові місця продажу. Данія, Чехія. Хороші ялиночки спеціально вирощені на плантаціях для того, щоб їх продавати перед Новим роком. Бірочка для того, щоб визначаються по сорту. Дивіться, це голд, це, наприклад, друга, як і називається там, синя бірочка. Від 650 до 2250. Сертифікат для кожної ялиночки, щоб ми спокійно продавали. Без ніяких, як говорять, все офіційно. Варто додати, за порубку і продаж дерев без супровідних документів та дозволів передбачена відповідальність.
Лісовим кодексом України передбачено, що використання будь-якої доверини, в тому числі ялинок, має бути на підставі відповідних документів. Це має бути відповідно лісорубний квиток, чітко визначених межах і території потім певного строку. Якщо йде продаж відповідних ялинок без відповідних товаросупровідних документів, накладної, а також в них немає відповідних маркувальних знаків стрічок, які є відповідному реєстру, це є кваліфікується як незаконна порубка, зберігання, знищення, пошкодження, збут і продаж відповідних насаджень. Воно карається від 30 до стану підкомі доходів рівня, це 1700 гривень. Право складати протоколи мають громадські інспектори безпеки довкілля, працівники еко- або лісової інспекції, а також представники Національної поліції і муніципальної варти. Якщо воно здійснюється на території вулиць, парканів, то це незаконна торгівельна діяльність з рук, порушене правило торгівлі на ринках, воно йде від 3 до 7 на комі доходів гривень. Дуже важливо, що саме великий штраф це накладається на підставі протоколів органів Нацполіції, якщо здійснення реалізації такої дарунки суб'єктам, які не мають підприємницької діяльності, без відповідно виписки реєстрації. Там штраф є від 1 до 3 тисяч на комі доходів гривень, це орієнтовно до 50 тисяч. Врешті, яку ялинку купляти – живу чи штучну та де саме – вирішувати закарпатцям. На базі Мукачівського державного університету днями відкрили вокальну студію. Відтепер студенти-музиканти цього навчального закладу матимуть приміщення для практичних занять співом. Більше про відкриття дивіться у сюжеті. Червона стрічка, конфеті, бенгальські вогники. Вокальну студію на базі Мукачівського державного університету відкривали з урочистостями. Це й не дивно, адже на цю подію чекали не один рік. Цей крок є дуже важливим, тому що до цієї студії ми йшли протягом кількох років. Ми збирали кадри викладачів. Цього року в університеті відкрили нову спеціальність – естрадний вокал, а тому необхідність відкриття такої студії була дуже значною. І з цього року в Мукачівському державному університеті ми ліцензійно набираємо і готуємо фахівців з естрадного вокалу, які отримуватимуть кваліфікацію викладач естрадного вокалу, артист ансамблю, артист-вокаліст. Це надзвичайно приємне досягнення, тільки тому, що в першу чергу, звичайно, Закарпаття – це надзвичайна земля, срібна земля, яка багата талантами. Долучилася до відкриття студії відома закарпатська співачка Маріанна Сухолова, яка також є і викладачем вокалу в навчальному закладі. Я радію тому, що окрім своєї власної творчої діяльності, можу ділитися своїм досвідом, своїм вмінням, знаннями вже з своїми учнями понад 10 років. У нас гарні здобутки, гарні вихованці, багато перемог, і гран-при, і перші місця, і другі, різні, призові. А це свідчить про те, що ми розвиваємося, що ми працюємо, і ми прагнемо до кращого. Та, напевно, найбільше раділи студенти, для яких створили комфортні умови для практичних занять. Створили цю студію, де ми можемо розвиватися, тому що в звичних кабінетах академічного строю цього робити, на жаль, неможливо. Хто зна, можливо, невдовзі саме в цій студії виховають майбутні таланти, які підкорятимуть не лише Україну, а й світ. На цьому наш випуск завершений. В студії працювала Світлана Комлєва. Дякую вам за увагу та за довіру. Хай вам щастить!